Привіт, друзі! Цей випуск буде не про монети, а про дещо інше, про творчість. Я відвідав музей, в якому побачив картини Марії Примаченко. І через деякий час в Інстаграм я зустрів неймовірну колекцію, підборку пінів, ось таких цікавих значків на тему картин Марії Примаченко. Ось зараз ви бачите самі картини. І це щось неймовірне. По-перше, дуже, ну, от тут ми бачимо колекція із 4 робіт. Ось такі коробочки у них. І ми бачимо настільки творчий і цікава подача, що кожен дизайн відрізняється по кольору. Тобто по кольору і по мотивам. Бачите, що у кожної свій унікальний дизайн. Мені дуже сподобалось, мені аж навіть захотілося показати вам, наскільки ця колекція може бути фінансово, що на неї можна заробляти. А вже ж ви можете купити і вивезти за кордон, і там дарувати або друзям, які цінують творчість, українську творчість, картину, тим паче таку креативну і незвичайну. І я побачив, наскільки крута якість саме українського виробництва. У мене був колись один пін, зараз я вам покажу, від музичної групи, від Рамштайн. Бачимо, ось такий пін. Я його купував, якщо чесно, не на оригінальному сайті, бо там таких немає, а він був в Китаї, і бачимо, якість у нього, ну, так собі. Там якісь розводи, отака полоска якась, але хотілося собі взяти, ну, дійсно, просто мати для себе, бо слухаю творчість цієї групи. А тут ми бачимо просто неймовірну якість, яка відображає творчість української художниці, у якій свій власний був стиль. Напишіть в коментарях, хто бував, можливо, на виставках бачив вживу такі роботи, бо вони настільки кольорові, яскраві. І вона відображує на цих роботах людей, з якими їй вдалося поспілкуватися, які її оточували. І кожен такий пін, значок, він показує якусь особистість, з якою художниця колись бачилась. Бачимо, ось вона на фотографії, тут вся колекція. І дійсно ціни адекватні, можете перейти за посиланням у описі і купити. Можливо, вони будуть виставлені на Віоліті, я сподіваюся також там побачити ці піни, цей магазин. Бо дійсно неймовірна якість, творчість, креатив. І просто хотілося, друзі, з вами поділитися. Напишіть в коментарях, чи купуєте ви, окрім просто заробітку, чи купуєте ви, окрім монет, на яких ви заробляєте, щось для душі, щось недороге, то, що вас буде радувати. Після відвідання музею я зрозумів, що ось такі піни я хочу собі в колекцію. Тим паче, це український виробник із таким підходом, з такою любов'ю зроблені ці піни. Так що я хочу попросити вас підтримати, можливо, щось купити для себе або комусь на подарунок, хто любить творчість. Ось така ось на сьогодні незвичайний випуск, але хотів вам розказати. Дякую, що дивитесь. В наступних відео покажу вам монетки, на яких дійсно можна зараз зробити, бо ціни на монети зараз ростуть. І це іде далі. Переходьте на Віоліті, там я залишу посилання на цей магазинчик, якщо там вони будуть. І до нових зустрічей, бувайте, друзі!